Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 серпня. Сьогодні у випуску. 320 тисяч гривень штрафу за неоформленого працівника. Підсумки рейду управління Держпраці. Закон на боці людей. 28 машинобудівників за рішенням суду отримали свою заборговану зарплату. Почесні грамоти, квіти, концерт. У Сумах із професійним святом привітали будівельників. До 320 тисяч гривень штрафу. Таке покарання загрожує підприємцям за недотримання вимог чинного законодавства, а саме за неоформлення трудових договорів із працівниками. Сьогодні інспектори Сумського обласного управління Держпраці провели позапланову перевірку кількох закладів. Про результати інспекції вже за мить. Перевірку приватних підприємств та закладів громадського харчування фахівці управління Держпраці проводять регулярно. Головне завдання – з'ясувати, чи дотримуються роботодавці чинного законодавства під час оформлення своїх працівників. Сьогодні на черзі один із кіосків швидкого харчування. Він розташований у багатолюдному середмісті. Щодня у закладі обслуговують сотні відвідувачів. Та інспекторів Держпраці тут бачити не раді. Власника закладу на місці не виявилося. Поговорити з ним вирішують телефоном. У нас зараз проводиться інспекційне відвідування, тобто перевірка. Все відмовляється спілкуватися. Власник фастфуду заборонив давати будь-які пояснення і продавчині. А що мені діяти? Чотири, що мені? Давай. Сказав мені нічого вам не давати, нічого не розказати. Ну ви можете нам надати письмове пояснення? Ви сказали мені нічого не писати. На запитання, чи працює за трудовим договором, дівчина запевняє – все легально. Ви давно тут працюєте? Ні. Ну, а коли місяць? По трудовій книжці. Так. Вас по наказу, ви писали заяву, все. Та в трудовій книжці, яку показує дівчина, жодного запису про місце роботи немає. Дана трудова книжка є пустою, незаповненою і невідомо, хто є її власником. Власнику закладу передають попередження. Він має час до понеділка, 13 серпня, аби надати документи, що підтверджують оформлення трудових відносин працівників відповідно до вимог чинного законодавства. Якщо будуть виявлені порушення, буде складений припис щодо виявлених порушень. Якщо ж це буде фактичний недопуск, то буде складено акт про недопуск до проведення перевірки та перешкоджання інспекторам діяльності. Якщо підприємець не надасть відповідні документи у встановлений термін, йому загрожує штраф. Наразі законодавством встановлено штрафну санкцію за використання неоформленої праці. Це понад 111 тисяч гривень за кожного працівника, щодо якого порушено трудове законодавство в частині оформлення трудових відносин, відповідно до статті 265 Кодексу законів про працю України. Також роботодавцям, які використовують найману працю, слід пам'ятати про те, що відповідно до законодавства за недопуск інспекторів праці контрольного органу до проведення перевірки в частині виявлення неоформленої праці передбачена штрафна санкція понад 320 тисяч гривень. Крім вищезгаданого закладу швидкого харчування, цього дня провели позапланову перевірку двох підприємств, що займаються пошиттям одягу. Там теж виявили ряд порушень. В управлінні Держпраці повідомляють, з початку року в області провели 152 інспекції із перевірки оформлення трудових договорів. У результаті майже на 400 підприємств виявили неоформлених працівників. Інспектори коментують, для власників підприємств вигідніше оформити працівників, як того вимагає законодавство, аніж сплачувати високі штрафи за порушення трудового законодавства. Тоня Борзеленко, Максим Ткачов, АТВ. Складною залишається ситуація на Сумському НВО, де більше як півроку люди не отримували заробітну плату. Не домігшись бажаного результату після серії мітингів і звернень навіть до вищого керівництва держави, люди почали масово звільнятися з підприємства. Однак 28 сумських машинобудівників вже отримали свою заборговану зарплату за рішенням суду. Подробиці у сюжеті. Фрунзенці масово почали звільнятися, адже затримка зарплатні більш як на півроку стала дуже важким випробуванням для їх сімей. Говорять, шукаючи допомоги в поверненні власних зароблених коштів, звернулись до фахівців-юристів Українського об'єднання патріотів «УКРОП».
аби отримати кваліфікований і, головне, безкоштовний юридичний супровід. Я працював на заводі «Фрунзе» на компресорній площадці. Не виплачували зарплату 8 місяців. Я уволився, тому що не виплачують зарплату. Ну, вони говорили, обіцяли, що будуть виплачувати цю зарплату. Спочатку частями говорили, а потім, що два місяці взагалі не платили грошей. Обратився в «Укроп», щоб мені допомогли через суд вибити ці гроші. Частина людей, що звернулись до «Укропу», вже отримали допомогу та забрали свої гроші через суд. Останнє час працював на должності директора производства. В зв'язку з невиплатою зарплати в марті мені прийшлося уволитися. На ту должность, на тот момент задолженность была с октября месяца. Ну, благодаря вот «Укроп» помог, я сюда обратился. Ребята составили иск в суд, помогли с судом. И вот буквально два дня назад получил я всю задолженность. Лідер укропівців Сумщини Владислав Луговий говорить, більше двох років його однопартійці надають безкоштовну юридичну допомогу працівникам НВО. Конкретні результати роботи з 232 звернень вже має 28 позитивних судових рішень. Люди отримують свої гроші. Отримують гроші люди, які звернулися не пізніше квітня-травня місяця. Ті, хто пізніше, ще не отримали коштів. І друге, менеджмент підприємства зрозумів, що люди отримують гроші і став намагатись перешкоджати. Вони затримують надання документів, неповні пакети надають, і тому трошки затримується видача грошей. Укропівці переконані, зараз ситуація на підприємстві перейшла точку неповернення. Потрібне негайне втручання з боку держави, інакше неминуче банкрутство сумського машинобудівного гіганта. Конечно, предприятие, насколько я знаю, ну, чтобы оно успешно развивалось, надо вкладывать деньги. Нужны инвестиции, нужны закупки нового оборудования какого-то, внедрение новых технологий. Что до настоящего момента, насколько я знаю, ничего этого не делалось. Необходимо искать новые рынки сбыта. Для того, чтобы выходить на новые рынки сбыта, надо выпускать конкурентную продукцию. На жаль, навіть народні депутати, фарисеї, скажу я так, виступали два роки тому з трибуни Верховної Ради і виступали за те, щоб не давати державне замовлення СМВО. А зараз льють крокодилі сльози. Цю проблему вирішити тут на місцевому рівні дуже важко і, мабуть, вже неможливо. Да, кошти можна отримати, але проблему СМПО вирішити можна вже на державному рівні. Ми пропонували, і на нашу думку, це можна зробити через націоналізацію. Не через те, щоб забрати підприємство. Ні, треба викупити це підприємство, заплатити, скажімо, балансову вартість, забрати ці активи і активи передати в більшій частці це робітникам підприємства. Андрій Бережний, Максим Ткачов, АТВ. Без субсидії. Все більше сумчан втрачають право на отримання державної допомоги через новий порядок її призначення. Як зводити кінці з кінцями під час опалювального сезону – не знають. Без оптимізму дивляться у майбутнє і ті, кому поки що пощастило зберегти субсидію. Коментарі сумчан про субсидії у рубриці «Запитання дня». Ніяких претензій поки немає. Ну, хочеться, щоб було краще, щоб нас не обдирали. Ні, не отримую. Раніше отримувала. Зимою, да, дуже буде опалювальний сезон, буде дуже тяжко. Сподіваюся, але ми не забрали субсидію на воду чомусь. Розумієте, була така ситуація. Ми воду майже економили, можна сказати, так, ціле літо, бо я знала, що нам треба буде поливати город. І там чималенька сума вже зібралася з економленої води. Чомусь забрали, невідомо з яких причин. Сказали, що оскільки ви її не використали, то ми у вас її забираємо. Я так думаю, що наступного року нам призначать цю субсидію, то я буду взимку, мабуть, каток заливати в себе на городі, щоб використовувати воду, щоб нікому не було спокуси забрати в мене те, що я зекономила. Ні, не отримую. Раніше отримувала. Мені на що не вистачатило? Хіба що на хліб з маслом. Ну, я не знаю, як поживати будемо, не знаю. Ні, багато нюансів, таких, що недоступні. Брали кредит в банки на лікування і тепер не дають нам субсидії. Ви знаєте, доволі хорошо впливає, доволі можна було прожити нам цей рік, так би, ощутимо було. А на цей год взагалі не знаємо, як взагалі виживати.
От, і взагалі, це ж людина брала гроші в банки. Ну, невже ли це воно впливає на цю субсидію? Ми брали десь більше 50 тисяч на лікування. І так от. Ні, не будемо отримувати, тому що зараз така постанова нашого керівництва, що якщо, допустимо, твоя дитина працює в другому місті, то субсидія змінюється. І ніяких після, розумієте, справа в тому, що субсидії зняли, і ніяких повідомлень, чому, на яких підставах. Просто постанова міністерства і все. Ну це ж неправильно. Ви ж знаєте, які у нас пенсії. Це просто неможливо. Оце, мабуть, тільки от залишається повітрям чистим дихати безкоштовно, а все інше отак ми маємо. Те маємо те, що маємо. Ну, будемо питатися, а як зараз з цими правителями гайки закручують, так що ми не впевнені, тепер буде чи не буде. Ну, як вам сказати, економити кошти, то вона допомагає. Ну, діло в тому, що, якщо так, дайте нормальну зарплату, і я вважаю, що субсидії вони даром не треба. Треба підіймати економіку, робити нормальні зарплати. Чому раніше, навіть хоч ми і хаємо комуністів, не було ні субсидій, нічого. Адекватні були ціни, адекватні зарплати, адекватна життя, була робота, було все. Спритність рук чи вплив гіпнозу. У середмісті Сум троє жінок під час розмови із сумчанкою зняли із неї золотий ланцюжок із хрестиком. Працівники поліції затримали зловмисниць. За фактом крадіжки порушена кримінальна справа. Коли на лінію 102 надійшов телефонний дзвінок від схвильованої сумчанки про крадіжку у неї золотого ланцюжка, на виклик прибули два наряди патрульної поліції та дільничний офіцер. Жінка розповідає, біля церкви її зупинили троє жінок, спитали про дорогу до обласної дитячої лікарні. Во двор собора ми там знаходились з дочкою, підійшли група циган і спросили, як пройти до обласної дитячої лікарні. Потім почали благодарити, там, желати здоров'я і того, то і другое. Потім попросили зняти сережки, на що я сказала, я нічого не буду знімати. Попросили расстегнуть рюкзак, карманы посмотреть. Вот. А потом, спустя какое-то время, открыла одна из цыган, открыла ладошку, и в руке оказался мой крестик. Я поняла, что сняли с меня цепочку с крестиком, но крестик вернули. Жінка пригадує, під час цієї розмови у неї були дивні відчуття. Как провал в памяти, вот минут 5 я не помню, что и как. Помню, что вот она раскрыла ладони, в ладони в ее на красном платке носовом лежал мой крестик. Затриманих жінок доправили до відділу поліції. Дві з них – 52 та 40 років – місцеві жительки. Третя – 22-річна дівчина з Київської області. Говорити відмовляються. Дідюшка, не давай тебе інтерв'ю, там київський. За що задержали сотрудники поліції вас? Не знаю. Ми йшли. В однієї з затриманих правоохоронці вилучили золотий ланцюжок потерпілої сумчанки. За даним фактом вже відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 185 Кримінального кодексу України. Це крадіжка, в рамках якого підозрювані перевірятимуться на причетність до скоєння інших подібних злочинів. За матеріалами відділу комунікації поліції Сумської області АТВ. Перлину Сумщини обласний художній музей імені Никанора Онацького реставруватимуть. Почнуть із заміни вікон та каналізаційних мереж. Ці та інші питання обговорили на містобудівній раді. Своє зібрання його учасники розпочинають із привітань будівельникам з нагоди їх професійного свята. Побажати, щоб в наступному році, в цьому році у будівельників завжди були міцні фундаменти і ніколи не протікала ваша криша. Щоб ваші будівлі завжди, об'єкти здавалися в експлуатацію без будь-яких проблем. Здоров'я і головне, щоб переходили до нас, в нашу сумську громаду будівельників, більш молоді спеціалісти. Саме молодь буде більш креативно підходити до питання будівництва нашої області. На засіданні містобудівної ради головне питання – необхідність реконструкції Сумського художнього музею пам'ятки архітектури місцевого значення. Його стан
просто жахливий, в аварійному стані. От тому нам конче необхідно зробити всі можливості зробити для того, щоб відновити наш Сумський обласний художній музей. Бо ті речі, які ми зберігаємо, речі світового рівня, вони не можуть знаходитися в такому приміщенні. Управління капітального будівництва Сумської ОДА визнано замовником робіт. Фахівці представляють ескізний проект реконструкції головного корпусу художнього музею. По-перше, ми хочемо показати концепцію, як проєктувальники бачать дане будівництво в наступному. Обласна рада на сесії передбачила кошти на будівництво, заміну вікон і заміну каналізаційної системи. Це те, що першочергово потребує для даного музею. Містобудівна рада погоджує питання ремонту і його необхідності. Впродовж зібрання слово беруть юні зодчі. Разом із заслуженим архітектором України Володимиром Биковим вони мріють втілити в життя свої задумки стосовно театральної площі. Певні, вона відіграє не лише важливу містобудівну, але й культурну роль у житті Сум. Унікальна театральна площа тим, що це перекликається два століття. Во-первых, одно класичний неокласицизм, який Шульц зробив, потім ми бачимо наш театр, тема музею виходить уже на пространство сюди, театральної площі і так далі. Тобто, от це те, що іноді ми називаємо радикально, але для Європи це вже звичайна історія. Це вже, да, для нас. Тобто, треба просто по чуть-чуть внедрять всі європейські вже норми в наше сознання. Вот это как попытка такого внедрения. Смелая попытка. Будем считать. Чи вдасться ця спроба, покаже час. Щодо музею, то за його порятунок візьмуться найближчим часом. Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Дванадцятого серпня в Україні День будівельника. Напередодні професійного свята у Палаці культури «Хімік» кращих представників галузі привітали із професійним святом. Вручили грамоти, квіти та висловили будівельникам щирі слова вдячності за їх щоденну працю. У Палаці культури «Хімік» відзначають своє свято представники однієї з найповажніших професій – будівельники. Цілий рік і в морози, і в спеку вони розбудовують Сумщину. Зводять житлові будинки, промислові і соціальні об'єкти. Атмосфера урочиста і зовсім не робоча, але всі в залі говорять виключно про свою почесну місію. Завдяки будівельникам повиростали лікарні, школи, дитячі садки, вся інфраструктура, на яку ми маємо на сьогоднішній день. І це, на мій погляд, це дуже цікава і сама востребована професія у нашій державі. Передвер'ї такого свята для всіх будівельників, а це дуже велике свято. Хочу побажати всім будівельникам наснаги, здоров'я, нових проєктів, щоб вони всі втілилися в життя. Ну і достойно, щоб їхній труд цінився. На Сумщині ціла когорта будівельників, які без перебільшення присвятили будівництву все своє життя. Мають колосальний досвід, реалізовували грандіозні проекти та створювали унікальні об'єкти. І за свою віддану багаторічну працю відзначені званням «Заслужений будівельник України». Сьогодні в один голос говорять, це не просто професія, а їх покликання. Я сьогодні день праздника дав цій своїй професії 28 років. Мені що тут зроблено і в інших містах зроблено. Мені дуже приємно. Мені хотілося, щоб будівництво процвітало. І професія строїтеля була поважна. Я хочу своїх колег, в першу чергу, друге питання, молодих сьогодні будівельників, свій коледж, технікум, поздравити наших тих, хто що нас учили, ті, що сьогодні, з великим-великим святом, професійним День будівельника. Щастя, здоров'я вам і успіхи. У мене були, хороші люди впереді мене. Кравченко Олександр Осипович ушов із життя. Десяток лет старше меня, но все равно было чему учиться. И такие подходы были, уважение было взаимное, понимаете. Не знаю, даже вот сейчас передать тяжело. То, что мы сейчас делаем, мне кажется, что мы не работаем, а играемся. Вот определенная категория что-то чувствует, а вот строители потеряли уважение, потеряли отношение к ним. Сегодня такой замечательный день, и мне все равно хочется поздравить всех. И вас
что вы нашли время прийти пообщаться со строителями. И, конечно, всех строителей. Батько був мастеровий, робив все, що необхідно було для будівництва, вікна, двері, все на світі. І хотів, щоб хтось з дітей був будівельником. Дуже цікаво було, тому що зустрів я таких людей дуже визначних у будівництві, які багато зробили не тільки для Сумщини, а в цілому і для України. Молодші колеги-будівельники, незважаючи на складні умови праці та велику відповідальність, теж запевняють, ні на мить не пожалкували про вибір фаху. Говорять, професію обрали серцем, а значить, точно не помилилися. Запорукою свого успіху називають якісне і сумлінне виконання завдань та вдячність замовників. Це дуже цікава професія і я думаю, що це дуже потрібно, тому що ми повинні зараз піднімати країну, будуватися для наступних поколінь. Щоб була робота, а руки завжди знайдуться. Задоволений до кінця днів своїх. А чому обрали такий шлях? Така життя, не знаю. Понравилось. Наснаги, здоров'я, виконання обов'язків. Ну і подростаюче покоління треба воспитувати. Депутат Сумської обласної ради Микола Войтенко говорить, будівельна галузь – це локомотив розвитку економіки і держави. І тому професія має бути найбільш поцінована в нашій країні. Будівельна галузь виконує поставлені завдання, в тому числі по своєчасному якісному ремонту, реконструкції об'єктів бюджетної сфери. І за це їм велика вдячність. Ми будемо і далі підтримувати будівельників, наскільки це можливо. Ми от переглядали там їм зарплату по галузі, і от міська рада прийняла рішення виділити там на квартири атошникам. Це буде стимулювати розвиток будівництва. Але тут потрібна державна підтримка. І ми вважаємо, що держава повинна створити належні умови. Щирі слова вдячності на адресу будівельників звучать від керівництва міста і області. Сьогодні ми вшануємо ветеранів будівельної справи, тому що все, що нас оточує, дороги, будинки, будівлі, лікарні, все це створено руками будівельників. І це дуже тяжка, така самовіддана праця. Хочеться побажати їм міцного здоров'я, успіхів в роботі, родинного затишку. І хай в Україні запанує мир. І ми дуже вдячні всім будівельникам Сумщини і вітаємо їх з професійним святом. Будівельники – люди, які кожен день йдуть на роботу і виконують свій обов'язок, професійний обов'язок. Я бажаю вам, щоб за цей обов'язок, за вашу роботу ви отримали нормальну заробітну платню. Я бажаю вам успіхів у вашій роботі, тому що від ваших успіхів залежить благоустрій і добробут кожного сумчанина, кожної сумської родини. Від вашої роботи залежить, яким буде майбутнє наших дітей в нашому місті, в нашій країні, яким ви будете їх будувати. І звісно, ми повинні це робити разом. Це одна із небагатьох галузей, яка нарощує свою міць, працюють з кожним роком все краще і краще. Я задоволений, що наші будівельники розвиваються, покращують свої технологічні бази, надаються якісніші послуги, будують найкраще житло в нашому місті. За сумлінну працю і глибока пошана. Творчі колективи Палацу культури «Хімік» своїми виступами подарували будівельникам святковий концерт. Марина Карпенко, Сергій Метенко, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.suma.ua. Далі дивіться прогноз погоди. Нехай вам щастить. До зустрічі на АТВ.